Перші дві пари, які відкрили проект швидкого одруження, церемонією реєстрації шлюбу залишились задоволеними. Для них свято створили в залі Українського дому «Перемога». Новостворена сім'я Волинець, почувши про можливість одружитися за добу, вирішила не чекати 30 днів. Ми знайомі плюс-мінус 3 роки, зустрічаємося нещодавно, ось, але пропозицію «Коханий, зробив мені на День Святого Валентина», і в нас якраз випав шанс взяти участь в цьому проєкті «Одруження за добу», і ми вирішили скористатися цим моментом, і сьогодні ми тут. Коли саме весілля? Весілля буде, коли буде тепленько, після Пасхи, ось після свят, ми якось точніше назначимо дату, поки що лише якісь деталі обговорюємо. Поки що це секрет для всіх. Я завідувала, чому раніше цієї послуги не було, тому що це дуже зручно, це прекрасно і дуже хороша послуга. Плани на майбутнє вже? Плани на майбутнє? Відпочинок, діти. Друга пара Надія та Олексій разом вже 2 роки. Однак, оскільки чоловік – учасник антитерористичної операції, пара не мала можливості спланувати церемонію. Я військовослужбовець і постійно так виїжджаю, в відрядженнях буваю. Важко щось планувати на тиждень, на два, приїжджаю, а тим більше на місяць. Приїжджаю, приїжджаю, відіжджаю. Так, тому так, ну, узнали про така ще є нагода, такий пілотний проєкт, шлюб за добу, спрощена процедура реєстрації шлюбу, це дуже зручно. В п'ятницю подали заяву, а сьогодні одружилися. Вартість послуги швидкого одруження втричі дорожче від звичайного оформлення шлюбу. Проте в Тернополі є дешевшою, ніж в інших регіонах. Наречені можуть подати заяву особисто та по телефону, відразу визначившись із датою та часом. Не потрібно йти в ДРАЦ, чекати 30 днів, щоб стати однією міцною сім'єю. Ми ці послуги надаємо на протязі однієї доби. Така послуга коштує, якщо у вихідні дні – це 2 тисячі гривень, якщо у будні дні – 1767 гривень. Одруження за добу – це ще один проєкт, який реалізували у міській раді спільно з Міністерством юстиції. Першим проєктом була видача свідоцтва про народження дітей у пологових будинках.